9 червня відбулося чергове засідання виконкому Смілянської міськради. Серед інших, вкотре на ньому підняли і питання забудови нині вільної території на вулиці Богдана Хмельницького. Мова йде про територію між церквою, яка перебуває в процесі будівництва на вулиці Богдана напроти АТБ, і автозаправною станцією. Дана територія, ще починаючи з 2014 року, коли був затверджений детальний план території, була передбачена під забудову об'єктами комерційного призначення. На сьогоднішній день до виконавчого комітету звертається «Фенікс-25» з метою розмістити три групи тимчасових споруд безпосередньо на цих територіях. Розміщення передбачає три групи на одній земельній ділянці, та що 40 соток 17 тимчасових споруд і та що 20 соток передбачає 8 і групу 8 тимчасових споруд і, здається, 28. Так, чому на одній земельній ділянці дві групи тимчасових споруд, оскільки на ній пролягають високовольтні кабелі, які є планувальними обмеженнями, відповідно, необхідно було дотриматись розриву і відступів від підземних комунікацій, відтак виникло дві групи. Можу показати, який буде приблизно зовнішній вигляд, що пропонують забудовники. Скажімо так, пропозиція безпосередньо по розміщенню, я вважаю, по-перше, вона повністю відповідає детальному плану території, по-друге, досить професійно і з правильним підходом, тобто забезпеченням досить таки серйозної відстані між забудовою, це близько 30 метрів, що дозволить зробити таку прям як міні пішохідний прогулок досить широкий. Більш того, я ж кажу, є ще варіанти забезпечити проїзд туди, внутрішньоквартальний простір до колишнього недобудованого басейну. Наскільки я знаю, по якому теж є певні плани його реалізації в подальшому, тобто зробити, передбачити доступ і до тієї території, тобто до 7-ї школи і до об'єкта незалежного будівництва. Цього разу після детального роз'яснення члени виконкому таки схвалили низку проєктів рішень, що стосувалися розміщення груп тимчасових споруд на вулиці Богдана Хмельницького.